Микола Матвіїшин уже 30 років на пенсії. До цього своєю працею встиг отримати чимало державних відзнак за трудові заслуги, відбути 6-річну строкову службу у радянській армії. Та всьому цьому передували поневіряння у нацистських таборах. Миколу Матвіїшина, як і багатьох інших молодих українців, у 1943 році 16-річним хлопцем нацисти насильно відвезли у Німеччину. Мене забрали за брата. Брат був в партизанах. Брат прийшов Тиво, втік, ну як втік, ну за ним гестаповці відганяли. Його замість його мене взяли і сказали, як він прийде, ми відпустимо його. А я сказав мамі, каже, так, що його розстріляю та мене заберуть. Лучше хай не приходить. І мене кинули в вагони і все. У німецьких таборах Микола Матвіїшин пробув 2 роки, отримавши від нацистів замість імені номер 982. Там мене забрали в Нюрнберг на сварщика вчитися. Малолітній був, а їм треба було не старих. Я там вивчився, назад мене забрали з завод, і нас тоді вже з завода, вже тоді американці нас освободили в 44-му році. Передали тепер на Совєтському Союзу нас всіх. Подібних прикладів історія знає чимало. У Тернополі пам'ять малолітніх в'язнів нацизму вшанували поминальною панахидою і покладанням квітів до меморіалу дітям-жертвам нацизму, що у Старому парку.